Доброго дня. Ми вирішили збирати гроші на ЗСУ і зібрали 20 тисяч. Які ви молодці, де ви їх збирали? Стояли на дорозі, зупиняли машин прапорами, питали, казали, що ми збираємо на ЗСУ, і назбирали так 20 тисяч. Які ви молодці. Старалися день у день, дощ, стояли, збирали. Як ви вирішили перенести у пласт? Ну, ми спочатку довго думали, куди нести, і придумали у пласт, це було дуже відомо, і ми вирішили сюди принести. Так, це від нас, а це нам від третьої школи. Від третьої школи. І тут ще є від нас малюнок від мене, від моєї сестри і від двох друзів. Я описав в цьому малюнку, що ЗСУ дуже хоробрі, мужні, захищають нашу Україну. І ось така моя уява. Я замалював символ миру, білий голуб, який несе гілочку. Я хочу, щоб всі люди спали мирно, і я написав, хай буде мир на Україні. Мій малюнок складається з того, що голуб – символ миру, а калина – символ України. Я намалювала таке, щоб сподобалось нашим воїнам. Чекай, а ну подивимося. Я намалювала сонце, тут прапор України і ще прапор України і герб України. Це ви для? Для ЗСУ. Для ЗСУ. І ще від третьої школи оці всі малюнки. Так, всі малюнки від третьої школи. І дехто малював гарно, це дуже сподобається. Так художник малював якісь. Ми спочатку думали, чи ми хоч 1000 назбираємо. Ми вже планували попробувати перший раз, а вийшло, що нам сподобалося сильно, і ми почали. Це так щодня. А ідея це прийшла із-за того, із-за ситуації в Україні, що багато людей погинуло, і ми вирішили їм так допомогти. Тому що вони мають, можливо, не мають їди, можливо, не мають одягу, і таким чином допомагаємо їм. Ми можемо тільки дітей змотивувати. Це вам від наших бійців, воїнів. Дякую. Солодкий презент. Дякую. І продовжуємо робити все для перемоги. Так. У вас є якісь конкретні, що закупити? Тому що наш штаб переважно робить аптечки військові, такі тактичні. Ну, ми думали просто так віддати. Ми не думали, що ми щось за них будемо купляти самі. Ми думали, купимо тепловізор, подивилися ціну. Штаб вже вирішить, так? Так, ми вже думали, просто гроші може, або вони там собі рішили, що їм треба. Ну, ми як тільки їх використаємо, ми вам прозвітуємося. Так. Ви молодці, ми вам пишаємося. Дякую. Оце, наприклад, це здається, мені здається, що це з мого класу намалював хтось. Так. Такий малюнок. Тут і це теж з мого класу. І оце з мого класу. Дуже красиві малюнки. Ой, це з мого вони класу. Вони обов'язково будуть підіймати дух. Настрій. І настрій Збройним силам України. Так, дуже так, це для них важливо. Оце великі малюнки. Це якийсь 9-й намалював. Там навіть є імена, прізвище. Ось такий дуже красивий. Покусін. Так. Бенеш Олександр. Не дуже красиві малюнки. Сподіваюся, що сподобається. Дуже красиві. Тут взагалі вся Україна. І щирі такі вони, так, від такого щирого серця. Ми дуже старались, дуже довго готувались. Покусіна. І тепер я думаю, що перемога буде якнайшвидше. Оце дуже красиво. Дуже красиво. Фломастерами. Українка. Ось такий. Ого, який красивий! Фарбами! Клас. Всі малюнки так символізують мир в Україні. І всі хочуть, щоб швидше виграла Україна. Перемогла, так? Так. Іде так, як вони були, кидайте все.
От це молодці. Це якби так всі принесли, то й вже би було дуже добре. То би на тепловізор став. Ну, це точно. Чекаємо вас живими. Давай прочитаємо. Чекаємо вас за... О, ні, чекаємо вас у дома. Ми в вас віримо. Ми у вас віримо. Тут на це голови. Чекаємо вас живими. Ми віримо бажаю у вас. Бажаю вам перемоги. Ми віримо у вас. Такі побажання. Я вас люблю. Бажаємо перемоги і здоров'я. Ми віримо у вас. Ми віримо в перемогу ЗСУ. Я вірю. Ми у вас віримо. Молодці. Мені 12 років і я Покусін Костянтин Андрійович. Ми вирішили назбирати гроші для ЗСУ, тому що багато родичів моїх воює, а є і в полоні Росії наші знайомі. Багато там і загинуло. І ми вирішили таким чином допомогти Україні, щоб мирно люди спали і щоб ця війна так не длилась довго. І ми вирішили допомогти, аби Україна перемогла і більш цієї війни не прийшла на нашу землю. А чи сподівалися ви таку суму назбирати? Ні, ми думали 9, 10, а так назбирали 20. Ми самі думали, що так не назбираємо, але так назбирали, що 20 вийшло. А скажіть мені, а скільки часу вам знадобилося? Ми збирали 2 тижні, аби назбирати 20 тисяч. А як дорослі зупинялися, з яким вони настроєм до вас підходили? Ну, були всі веселі, навіть дехто давав цукерки, шоколадку, навіть зупинялись, жувачки нам давали. Казали, ви молодці, дякуємо вам, що ви такі молодці, що вирішили допомогти Україні. Ніхто нас не сварив, були всі веселі, з веселим настроєм. Я учень Надвірнянського ліцею номер 3. Мене звати Саша, моє прізвище Бенеш, по батьку імене Станіславович. Я вчуся в 3-му ліцею, в ліцею номер 3, і мені 11 років. Ми почали збирати ці гроші, тому що щоб пошвидше закінчилась війна, щоб і ще також, щоб ЗСУ спали у спальниках з ковдрою, подушкою, щоб пошвидше закінчилась війна і не тривала дуже довго, купу місяців, років, щоб наші ЗСУ швидше наступали, звільняли міста, всю Харківщину, Луганщину, Донеччину, Запоріжжя, все, Херсон. Ну, і ці 20 тисяч можуть покласти свій внесок в цю війну, так що надіємося, що перемога за нами. Я Покусіна Вероніка, мені 10 років, ліцей номер 3. Учениця 5 А класу. Ми дуже це хотіли зробити, щоб назбирати гроші на ЗСУ і щоб наші воїни не помирали. І щоб всі жили люди мирно, щоб ніхто не хворів, ніхто не помирав, щоб були всі, щоб були мир на Україні. І щоб воїни не помирали за ситуацію і поверталися додому, до сім'ї, до дітей, до бабусь, до своїх татусь, мамів. Мене звати Назарій. Мені 9 років. Вчуся в ліцеї номер 2. По батькові Ігорович, а прізвище Панікар. Ми почали збирати гроші для ЗСУ, бо ми хотіли, щоб пошвидше закінчилась війна, щоб завжди був мир, щоб ніколи не було в Україні війни, щоб відвоювали наші українці Херсон, і щоб вони повернулися додому. Вони просто два слова. Волонтерна і молодші. Наші дітки просто молодці. Вони майбутні наші, патріоти наші. Зібрали гроші, думаю, що поможуть цими грошима. Хоч щось, але щось поможуть. І вони, ідея їхня, так? Так, це їхня ідея. Костя, якби старший, він це придумав, всі підключились і зібрали. Вони молодці. За 2 тижні таку суму, ну, могла бути і більша. Він ще хотів збирати, але то погода, вже дощ, холодно, почали вони хворіти,
Та й ми, кажу, вже буде збирати. А чи так. Був у вас сумнів, що їм вдасться? Ну, спочатку вони так приносили по 1000 в день, я кажу, будете збирати довго, десь місяць. А потім Костя приходить, каже, ні, то вже більше, мамо, то вже дають більше, каже, самі воєнні нам встають. Тішився, один воєнний йому відірвав значок, прапор України, подарував на пам'ятку йому. Ти не маєш тут? Вдома лишив. Ну, молодці. Так що, героям слава. Слава Україні! Героям слава! Сьогодні ми стаємо свідками надзвичайного вчинку. Діти зібрали кошти для ЗСУ. Це юні патріоти, завдяки яким перемога буде обов'язково. І перемога буде якнайшвидше. Віримо в ЗСУ!